я боюсь, в мене малолітня дитина. Чи там не лісіть там почати? Присядь на місце. Ні, ви додому не піде, хочу. Потримують мене в кайдани, бачите? Дитина переклала аргументи, не знаю, вона цією польською мовою говорить. Незрозуміло. За спину це конвоєрування, а ти мене не конвоєруєш. Ви будете з мною співпрацювати? Ну давайте, ну майте вонишечко. Ви дивитесь четвертий випуск «Нічної варти» на громадському Волині. Місто спить, а ми їздимо з патрульними поліцейськими і стежимо за громадським порядком. Ну я не стріляв. У нас є відеокамера. А є пошкодження? Записала відеокамера, як стріляли. Є. А можна подивитися? А ви вмієте? Я не вмію дивитися. Якщо вмієте прокручувати, дивіться. Розстріляно на вигляд. Камера. Чорно-біло, так? Чи то в мене патрончик? Раніше траплялося таке, що стріляли? Да. І що робили? Находили тих злочинців? Ні, не знайшли, ще нікого не знайшли. Але камера зафіксувала раз, що з пістолетом тут були. Тільки не стріляли, просто були. То вони зухоронили там. Ну і їх обличчя якось зафіксували, так? Зафіксували. Але не знайшли? Їх не шукали, бо вони не стріляли тоді. Yes. Тільки виняли пістолет, так пофраєрилися і все, не стріляли. А цей раз прийшли, може ті самі стріляли. А це зараз стріляли у котрій годині? І там одного пізнали вчителі. А от сьогодні стріляли? Десь о котрій годині стріляли? Ну от, 21.39. Є відео, було. Слідчі, вас витягне відео ну, з даної камери, то, що у вас було зафіксовано. І буде по даному факту далі проходити інші слідчі оперативні дії. З 2 години 40 хвилин отримали виклик з адресою Федорова, школа номер 25, де невідомі особи стріляли по вікнам школи. По прибуттю на місце події встановили, що дані особи зникли з місця події. Це була група молодих людей в кількості 4 особи, які зникли в невідомому напрямку, стріляли. Більш всього з пневматичної зброї, це вже встановить експерт. На даний час викликали слідчу оперативну групу, чекаємо її приїзду, відбираємо пояснення. Стріляли вон, все. А що ви бачили? Можете вам розповісти? П'яного чоловіка мене ну, за кермом? Ну він вибіг з машини з двома типу жінками, якщо пішов в клуб. Ну або до клубу, не знаю. Може він десь виходить? Він п'яний був. То за кермом цього автомобіля? Так. По даному транспортному засобу, який вчинив ДТП, і водій разом з своїм пасажиром скрився з місця події. Через деякий період часу, як було встановлено, що вони знаходилися в Версалі. Коли ми зайшли в Версаль, спілкувалися з охоронцями, даних громадян там виявлено не було. Через базу, коли ми пробували по базі, було встановлено, хто даний водій і місце його проживання. Приїхавши на місце це проживання, там знаходилась мама з татом, тобто даного власника, даного транспортного засобу, яка зв'язалася з сином. Син повідомив, що даним транспортним засобом зараз на даний час користується його рідний брат. Зв'язавшися з рідним братом, ми приїхали до даного транспортного засобу, і даний транспортний засіб в подальшому буде забраний на штрафплощадку для вияснення всіх обставин справи. Водія даного транспортного засобу встановлено не було, точніше, на даний час. Ми знаємо, хто, але де він на даний час перебуває, невідомо. Разом з своїми подругами, з якими він з місця події скрився. Було опитано свідків даної події, які ствердили, що водій даного транспортного засобу знаходиться в п'яному стані, так як ми не можемо встановити, чи він в стані алкогольного сп'яніння, так як це виясняють експерти. І знаходиться в п'яному стані, а саме виражалося нестійкою ходою і тим, що його дві подруги, з якими він їхав, вели його попід руки. За той час, який ви ж там трошки більше місяця патрулюєте, так.
Які найбільш популярніші, скажімо так, порушення, власне, виникають? Які от найчастіше виклики? Найчастіше це сімейні сварки і бійки у нічних клубах. У нічних клубах такі як Версаль, такі як Техас, такі як Наталка. Тобто люди в стані алкогольного сп'яніння шукають собі пригод, знаходять на свою голову шлях вирішення. Ну, менше вживати алкогольних напоїв, але в першу чергу, напевно, не менше, а правильність вживання. Треба вчитись вживати алкогольні напої і поводити себе так, як поводять справжні громадяни, громадяни України на самому. Тобто не Європа повинна до нас прийти, а ми повинні в Європу прийти освіченими, культурними і принести туди свою культуру. Надійшов виклик про те, що в кафе Майдані відбувається, чоловік чіпляється до громадян, обзиває їх нецензурною лайкою. Встановили, що громадянин є іноземець, поляк сам. Документів, що встановлюють, посвідчують особу, ніяких при собі немає. Дане чіпляння і поводження даного громадянина тягне на 173 статтю «Дрібне хуліганство». З'ясовуємо ситуацію, що з даним з чоловіком далі діяти, так як він є іноземець і поводить себе неадекватно. От чіпляється до поліцейських, він щойно перед нами впав. Ну, тобто, людина перебрала алкоголю і не знає, навіть своєю польською мовою говорить незрозуміло. А де пан мешкає в Луцьке? Де пан мешкає в Луцьке? Ви єсте п'яний? І так поліція поїде до центрального відділку поліції з вами для винесення документів вашої особи. Ви чіплялися до людей, перебуваючи в цьому даному закладі. Вживали нецензурну лайку до них. Усуванься. Тихо. Але замкні морда. Руки, будь ласка, ваші. На вас будуть застосовані засіб майданку. Дайте, будь ласка, ваші руки. Руки, будь ласка. Прошу ваші ренці. Ренці для... Це ти робиш ще ти. Сідайте. Польську мову потрібно знати для того, щоб не було таких ексцесів, як сьогодні виник, що приїхали і не знаємо польської мови, не можемо з людиною поспілкуватися. Він правопорушник, так, але як йому про це розказати, потрібно в будь-якому випадку знати мову. Чим більше мов знаєш, тим краще ти маєш підґрунтя для застосування тих самих правових підстав арешту чи там складання процесуальних документів. Дає згоду на алкотест? Зараз побачимо. Попередньо дає згоду, зараз підійде командир роти і з драгером. Тоді ще раз перепитаємо, знайдемо свідків, все зробимо як чинно. Згідно закону. Залишайтесь в авто. Чому? Залишайтесь. Тому що це наша законна вимога наразі. Залишайтесь в авто. Але законна вимога, повинні ви. Яка вимога? Ми працівники поліції, розумієте? І ми вас просимо залишатись в транспортному засобі наразі. Куди ви хочете йти? Ні, ви додому не підете. Відмовляєтесь? Звичайно. Їдемо в наркодиспансер. Їдемо в наркодиспансер. До даного громадянина було застосовано спецзасіб кайданки, закон України про національну поліцію, стаття 45, для доставлення особи в міськвідділ і складання процесуальних документів. Завозили на освідування, водій знаходився в алкогольному сп'янінні. Йому не зрозуміло, чому на нього було застосовано кайданки. Він стверджує, що він поводив себе чемно, так, поводив себе чемно, не бушував. Ні, чоловік признає свою вину і скоєння правопорушення, що керував в стані алкогольного сп'яніння. Ви вилучаєте права? Права на даний видається чоловіку тимчасовий дозвіл на право керування транспортного засобу, а в судовому порядку буде визначатися міру покарання для даного громадянина.
незаконно от, прийняли. Зараз б'ють чесно, от, підтримують мене от, в кайдани, бачите. І от, чесно, тільки що чотирьох мене от, били, я давав їм сопротивлення. Але чого давав сопротивлення? Мене незаконно били чотирьох. І вони мені зараз от, тримають руки і наділи обратно кайданки. Дивіться, я вам покажу. От, дивіться, бачите, не пускають. Бачите, не пускають. Залишайтесь на місці. А за що? Я не, ні, подождіть. Я агресивно себе не поводжу. Я себе агресивно не поводжу. А мене б'ють. Да, от, да. За те, що мене чотирьох б'ють, і я от не можу, от не можу відстояти свої права. Алкоголь вживали? Я випив тільки бутилку этого брендікола, чесно. Більше. Ну, навіть от наркологічна експертиза показує, що я не пив більше, чесно. Мій друг, так, він випив 2 літри, от, але він, ну, клянусь, він до мене діла немає. Патрулюючи в екіпажі 110-му, нам прийшов виклик за адресою воїнів-інтернаціоналістів, будинок 4, квартира 55. В даній квартирі група осіб порушують громадський порядок, заважають людям відпочивати після 23-ї години, виражаються нецензурною лайкою на їхнє прохання припинити дане правопорушення, виражалися нецензурною лайкою, погрожували їм фізичною розправою. Нам надійшов цей виклик, ми приїхали, відібрали пояснення в заявників. Підійшли до дверей даної квартири 55-ї, постукали, хотіли поспілкуватися, запропонувати припинити дане правопорушення, лягти відпочити, щоб все було добре. На що вони відреагували дуже грубо, також виражалися нецензурною лайкою, грубо з нами спілкувалися, дверей не відчиняли. Ми через закриті двері запропонували припинити, будь ласка, заспокойтеся, лягайте відпочивати, сусіди скаржаться, діти не можуть заснути. Ну, так само, агресивно, з лайку вони закрили б там двоє дверей, чути хлопок дверей, так агресивно закрили. Ми відібрали пояснення, заяви, все. Тільки виконали завдання, від'їхали кілька метрів від того місця, знову приходить виклик за тією ж адресою на тих самих громадян, в тій самій квартирі. Ми знову туди приїхали, знову повторили цю всю процедуру, вони не хотіли нам відчиняти, знову все так само грубо там виражалися нецензурною лайкою в наш адрес. От, і після чого, мабуть, та власниця, ймовірна, їх, я так зрозумів, вигнала з цієї квартири. Вони вийшли, і ми їх затримали, оскільки на них була заява, вони підтверджуються вчинені адміністративного правопорушення за статтею 173, порушення громадського порядку. Чому ви затримали? Ну, мене затримали, бо я от нарушив громадський порядок, як вони вважають. Я просто все вдома з своєю коханою жінкою включив музику чуть-чуть громче. Ну, ми обично 15 включали, ну включили на 17, ну, типа, процентів. І сусід просто визвав міліцію, ну, ми там вроді би все розібрались, а нас привезли і почали мене тут бити. Після чого даних громадян завезли на освідування в Луцький наркодиспансер і доставили в міськвідділ. Після доставлення в міськвідділ ми з даного громадянина зняли кайданки ще на вулиці, завели його в приміщення міськвідділу. Після чого він так само почав нецензурною лайкою виражатися до нас, погрожувати нам. І також на наше прохання заспокоїтися, присісти на кушетку і не чинити працівникам поліції опір. Він грубо відреагував. Дане правопорушення зафіксовано на відеокамеру, після чого ми були змушені припинити дане правопорушення, знешкодивши і одягнувши на нього кайданки. Що там мені рішить нахуй, чого ти? Присядь на місце. Присядь, зараз, будь ласка, на місце. Чого нахуй? А чого? Бог, можна нахуй? Підараси кончені. Чого нам була? Трьох до одного, блядь, круті, сука, а один на один. А це ж хуй, сука, положу, блядь, як, блядь, мав по газету, ти підар кончений. Людям, які шукають привод, і люди, які хочуть вживати алкогольні напої, їх не заборониш їм цього робити. Вони, якщо вони захочуть, вони зроблять свою справу, правопорушення певне, і
нічого якби з профілактичної точки зору такої сказати, що заборонити продовжити роботу культурних закладів або там обмежити роботу культурних закладів, це нічого не дасть. Працював в Державній службі надзвичайних ситуацій 6 років, потім вирішив спробувати свої сили в Національній поліції. Робота є нелегкою, викликів дуже багато, постійно в русі, в роботі. Ну, що можу сказати, вели висока відповідальність і робота нелегка. Чого вирішив поміняти там ту роботу в МНС? Чому вирішив? Тому що, знаєте, є таке професійне вигоряння. Роботу свою дуже любив, поважав, але не відбувається ніяких змін в даній службі. Дуже багато людей звідти просто уходить через те, що да, професіоналів дуже багато гарних людей, які вміють працювати, класно працюють, але через низьку зарплату, яка не дає змоги там в першу чергу працювати. І можливо навіть відношення вищого керівництва. Ну, тобто, яке знаходиться, я скажу, в Києві. Корумпованість, та певна, вона скрізь присутня. От вона і не дала можливості працювати, там, виконувати свої службові обов'язки, так як потрібно. Я раніше ніде не працював, я навчався. В цьому році закінчив в Києві університет до спеціальності автоматизація комп'ютерно-інтегрованих технологій. Закінчив магістратуру, ну і вирішив попробувати. Подавав документи з друзями, пройшов. В перші дні взагалі тяжко було. Було тяжко з громадянами спілкуватися. Але з часом перевикаєш, вже люди йдуть на поступки тобі, починають з тобою спілкуватися. Гарно дуже. Три найбільших проблеми, пов'язані з правопорядком в місті Луцьку, які от варто вирішити. Чи найбільше, ну це в першу чергу, якщо стосується дорожнього контролю, наприклад, так, це парковки, зупинка, стоянка і, ну, знову ж таки, нічні клуби. Нічні клуби, і ще в нас є такий заклад, як Кромберг & Шубер завод, де відбувається масове розпиття алкогольних напоїв. Це щоденно відбувається, нічна зміна це з 10-ї години в них відбувається і з 6-ї години. Люди приїжджають, розкладають свої пакетики, дістають там спиртні алкогольні напої, собі обідають, там, снідають, вечеряють і відправляються хто на роботу, а хто додому. Сказав би, щоб люди менше лякалися нас, щоб привикали до нас, ми стараємося для них. І нам, ну, потрібна їхня віддача також. Ми віддаємося їм, охороняємо їх, і нам їхня віддача також потрібна. А взагалі, щоб люди зрозуміли, що поліцейський звичайна людина і все, що це на форма у нас гарна, і це все, це тільки звичайна оболонка. Всередині є дуже багато всього складнішого і не такого простого, як людям здається. Маєте на увазі тут? Що, маю на увазі складність самої професії. Документи якісь маєш? Так, маю. Повний підливальник. Кайданки. Давай, дивись, зазнімай, давай. Ну, зроби, як має бути. Кайданки надій. Ми будемо до вас надівати кайданки в зв'язку з тим, що ви будете приїжджати з нами в райвідділок для встановлення вашої особи та складання адміністративного протоколу. Ой, як риторично. Розверніться, будь ласка. Ну, це за спину маєш? Так. А чого за спину? За спину – це конвоїрування. Розверніться. А так? Ні, за спину – це конвоїрування. А ти мене не конвоїруєш. Шановний, ви будете з мною співпрацювати? Ну, давайте. Ну, майте гонишечко. Це не є конвоїрування, звісно. Дякую, шановний. Це не є конвоїрування, що ти мені кайданки закриваєш за руки. Вам удобненько? Так, звісно. Сидемте, пройдемте. І самі друзі так послухають. Сидемте, пройдемте. Сидемте.
Це взагалі невідома вам особа, так? Ні. Та взагалі, я думав, мій батько приїхав. Бо я сказала, давай телефон на міліцію, викликати. Я відкрив, ну, знаю, що в мене зашито тут. А потім можете його описати. Зайди. Десь низько росту, може, чуть-чуть лише вона наповнувати, і карі очі. Він побіг, да, бисенько побіг і туди. Він махнув через забор, зріс такий, приблизно. Ну, середнього зросту, ну, чуть-чуть був вище від мене. І я боюсь, в мене малолітня дитина. Тільки брат в ото завіду. Порожував? Міліцію. Ні, нічого мені не погрожував. Нічого, він так вимагав гроші, що потім казав, що він чи мені віддав, той, що той Рома чи мені дав, чи хати, я вже не можу зрозуміти. Ми взагалі тут недавно, я нікого не знаю. Так. Сьогодні, 13 лютого, близько 4:40, нам надійшов виклик про те, що по вулиці Галички-Галичівни невідома особа проникла на приватну територію, стукала у вікна, світила ліхтариком і вимагала у мешканців цього будинку гроші. При прибутті на місце події екіпаж номер 104 даної особи не зафіксував. Було відібрано пояснення, поспілкувалися з громадянами, було заспокоєно їх і також передали орієнтування. Зараз всі екіпажі працюють над пошуком цього правопорушника.